Повідомлення про займання тюкованої соломи на відкритій території Воскресенської об'єднаної територіальної громади поблизу села Калинівка Вітовського району до служби порятунку надійшло о 21:15 20 березня. О 23:10 рятівники локалізували пожежу на площі 300 квадратних метрів. Ліквідовано о 5:55. Внаслідок пожежі згоріло 120 тонн соломи. Травмованих немає. Було задіяно 4 одиниці техніки та 16 людей особового складу. Також працювали чергові відділення 16-ї, 4-ї державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України в Миколаївській області та місцева пожежна охорона Первомайська. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв.